Слава Україні! Розпочалась 504-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишаються високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. Протягом минулої доби завдав авіаційних ударів в районах Волфеного, Сумської області та ветеринарного харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли більше як 20 населених пунктів. Зокрема, це Карповичі, Миколаївка, Чернігівської області, Сопич, Ромашкове, Сумської області та Стрілече, Ветеринарне, Строївка і Сотницький Козачок на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Ворог завдав авіаційного удару в районах населених пунктів Подоли, Кучерівка та Кислівка Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше: Кам'янка, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка, Харківської області та Новоселівське на Луганщині.